Справа Сергія Лабазюка. Слідство завершено. Далі суд. Масштабну пожежу ліквідували надзвичайники на Хмельниччині. Команда першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Денис Піменов. Це 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. 11 січня НАБУ і САП завершили розслідування за підозрою двох чинних народних депутатів України та спільника одного з них у наданні неправомірної вигоди топ-посадовцям у сфері відновлення, повідомили у прес-службі НАБУ. Зокрема, мова йдеться й про народного обранця з Хмельниччини Сергія Лабазюка. За версією слідства, нардеп звернувся до топ-посадовця Міністерства відновлення з проханням надати його компанії підряди з відбудови інфраструктурних об'єктів на 1 мільярд гривень. За це пообіцяв винагороду у розмірі 3-5% від вартості кожного підряду. Для узгодження подальших домовленостей нардеп також залучив директора компанії. Після надходження 50 мільйонів гривень за підряд з відновлення зруйнованого мосту в одному з регіонів України, народний обранець через довірену особу надав топ-посадовцю Державного агентства відновлення обіцяний відсоток у сумі 150 тисяч доларів США. Нагадаємо, що Сергій Лабазюк вийшов з-під варти 28 листопада у той самий день, коли суд ухвалив рішення відправити його в СІЗО. Так, фігурант у справі про відкуп топ-посадовців вніс 40 мільйонів 260 тисяч гривень застави. Окрім того, народний депутат прокоментував деталі справи та зазначив, що ніякого хабаря не отримував і не надавав. Та просив не робити поспішних висновків і вішати кліше «борець корупцію» чи «корупціонер». Санкція статті, яку інкримінують нардепу, передбачає позбавлення волі на срок від 5 до 10 років з конфіскацією майна. Після загибелі прикордонника Сергія Кириленка з Старокостянтинова його родина на отримані від держави виплати придбала та передала FPV-дрони для Збройних сил України. Про це повідомили в прес-службі ДПСУ. Сергій загинув 6 липня 2023 року на Запорізькому напрямку. Хлопець був у складі однієї зі штурмових груп прикордонників. Герой народився 99-го року у Старокостянтинові в родині військового, а після закінчення школи вирішив стати прикордонником. Низько вклоняємось воїну, вічна слава і пам'ять герою. Впродовж вихідних на території Хмельницького району сталося дві ДТП, у яких постраждали двоє людей. Одна з аварій була у Старокостянтинові, інша – у Теофіполі. В поліції повідомили подробиці. Отже, перша автопригода трапилася 13 січня в Старокостянтинові. Близько 10 години ранку на вулиці Острозького джип врізався в дерево. За кермом був 50-річний водій. В результаті аварії травмувалася 47-річна пасажирка. Її доставили до медичного закладу. Ще одна дорожньо-транспортна пригода сталася 14 січня в Теофіполі. Близько півночі по вулиці Шевченка легковик збив 28-річну жінку. За кермом Dodge був 43-річний місцевий житель. Внаслідок аварії жителька села Коров'є травмувалася. Її госпіталізували до хірургічного відділення Теофіпольської багатопрофільної лікарні. За обома фактами слідчі відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події. Масштабну пожежу ліквідували надзвичайники на Хмельниччині. Подія сталася 13 січня в місті Славута. Близько 11 години по вулиці Меморіальна виникло масштабне займання приватної господарчої споруди. На момент прибуття рятувальників горіло 200 квадратних метрів приміщення, інформують в головному управлінні ДСНС у Хмельницькій області. Полум'я гасили 12 вогнеборців, залучили 3 одиниці спецтехніки. Завдяки їх зусиллям вдалося швидко ліквідувати пожежу і не допустити її поширення на суміжні приміщення. Причина пожежі встановлюється, травмованих та загиблих на місці події не було, додали в установі. На цьому ми з вами прощаємось, бажаємо перемоги, міцності і єдності у ці нелегкі часи для нашої держави. Тримаємо стрій, слава Україні!